Крилова, 54. В цьому будинку на 9-му поверсі Наталія із родиною жили з 2009 року, до моменту, коли в ніч проти 1 жовтня 2022 року сюди влучила російська ракета. Нині весь під'їзд, 40 квартир, порожні. Ми неодноразово писали листи, щоб на нас звернули увагу. Чому? Тому що нам не надали допомогу вивезти речі. У багатьох речі залишилися на місцях. Нас не розселили. Хто знімає квартиру? Я живу в себе особисто на роботі, в інтернаті, як випив з дитиною. Просимо, щоб нас демонтували, щоб нас відновили. Це йде таке. Отписується в найкоротший термін, найближчим часом. Все, більше нічого. На частковий демонтаж будинків Покрилова, 54 та Погранична, 43, департаментом житлово-комунального господарства вже укладені договори, адже це найбільш пошкоджені будинки, говорить заступник директора департаменту Артем Сапожник. Спочатку розробляється проект, потім виконується сам демонтаж. Тому зараз цим займається відповідна підрядна організація. Приблизна вартість порядка 11 мільйонів по двом об'єктів часткового демонтажу. Але треба розуміти, що Погранична 43 – це демонтаж частковий, але це демонтаж 3-го-4-го під'їзду, Крило 54 – це демонтаж 7-го під'їзду. Загалом у Миколаєві планують демонтувати 11 будинків. З них 7 будинків частково та 4 повністю. В планах на майбутнє проєктування та нове будівництво на цих місцях, сказав заступник Миколаївського міського голови Віталій Луков. Будинок на Крилова, 8. Тут вже розпочався ремонт. Ведуть демонтажні роботи пошкодженої покрівлі, говорить виконроб Віктор Грінько. Знімаємо мембрану, стяжку, утеплювач, добираємося до плити. Потім до плити там проходимо бетоноконтактом, арматурний каркас, заливаємо і так само ставимо утеплітель і вистаримо кришу. Вся буде криша нова в тих участках, де передусмотрено проект. Будинок був пошкоджений внаслідок влучання ракети поруч 17 червня 2022 року, розповідає мешканка однієї з квартир Олена. Ми сподіваємося, я дуже хотіла б, щоб хоча б зробили кришу, тому що від криші залежить все. Нам сказали, якщо зроблять кришу, так, нам пообіцяли, зроблять кришу, тоді, значить, займуться окнами. Відповідно до інформації в системі електронних закупівель «Прозоро», тендер виграла будівельна компанія «Інтербуд». Очікувана вартість робіт – понад 7,5 мільйонів гривень. Це гроші на ремонт 4 пошкоджених під'їздів, говорить виконроб Віктор Грінько. Перша половина, з 1 по 4 під'їзд, він, слава Богу, не пострадав. Тільки вікна по фасаду, а внутрі квартири і криша ціла. Так що в основному роботи ведуться 8, 7, 6 і 5 під'їзд. У стані розрухи криша пробита осколками, перегородки – теж будемо говорити, зруйновані. Вікон нема, дверей нема, балкони теж повідлітали. Коротше, будинок був і є, ще поки в жахливому стані. Загалом відремонтувати планують 29 миколаївських будинків, які пошкоджені обстрілами. На це департамент житлово-комунального господарства має 37 мільйонів гривень, говорить Артем Сапожник. Ми розуміємо, що цього недостатньо, але знову ж таки потрібно розуміти, що по-перше, чергу ми визначаємо ті будинки, які найбільш постраждали, плюс ми розуміємо там, де в нас найближчим часом будуть вже проекти, тобто вони підуть в першу чергу. Ми додатково зараз просимо також виділення фінансування, але знову ж таки розуміючи, що повністю на все зараз бюджет витягнути не може наш місцевий. До відновлення будинків намагаються залучити і міжнародні організації. До кінця 2023 року планують завершити реконструкцію 10 будинків, сказав Артем Сапожник. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв.